Квест-гру «Мій рідний Хмельницький» влаштували сьогодні для учнів хмельницьких шкіл, учасника вихованців табору денного перебування «Прибузька республіка». Цей квест, він зосереджений на тому, аби перевірити знання наших юних діточок, які відвідують наш табір, їх знання про Хмельницький і взагалі про нашу область. У квест-грі «Мій рідний Хмельницький», що проходив у Палаці творчості дітей та юнацтва, взяло участь 5 команд, кожна з яких отримала путівник-маршрут для проходження на 5 локаціях. На кожній локації для учасників підготували завдання – скласти вірш, відгадати пісню чи розповісти про рідне місто. Одна – це безпосередньо зосереджено на тому, що перевірити знання про Хмельницький. Друга – це описати, чи подобається їм взагалі в таборі. Третя – це співоча, перевірити, як добре вони знаються на піснях, на виконавцях українських. Побажання – це четверта станція про те, що вони хотіли би побажати табору і які їхні будуть побажання. І також станція поетична, де їм прийдеться скласти вірш, який з різних шматочків строф. У нас був співочий конкурс, ми мали вгадувати пісні. Ми працювали так командно, тому що хтось знав назву, він казав назву, і ми вже згадували виконавця. Треба було скласти вірш, як про... чи про Хмельницький, ну, напевно, ну, про Хмельницький, про наше місто. Мені подобаються ці конкурси, бо там треба гуртом бігати і шукати станції, і виконувати завдання. У побажаннях ми написали, що ми хочемо побажати більше цікавих завдань, багато гарних вчителів. Також ще ми побажали, щоб було багато дружніх дітей і дружніх екіпажів. І також було, щоб було більше заходів, щоб була смачна їжа і щоб залишалися гарні побажання і спогади. Підсумки квест-гри і переможців оголосять 15 червня під час закриття табірної зміни «Прибузька республіка». Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».